Латвія, Литва, Франція, Канада. Цього разу гуманітарну допомогу до Дніпра доправили з Америки. 8 великих коробок із медичним приладдям розпакували одразу після розвантаження. Бандаж для при ушибах, я не скажу, що там при переломах, але ушибах позвоночника, є фіксуючі пов'язки, бандажі. А що ще там є? Серйозно. Ну, це серйозно, це вже більш реанімаційні набори для переливання крові і препаратів крові. Перев'язочний матеріал. Україно-американська культурна асоціація разом із благодійним фондом «Об'єднані заради миру» постійно привозять допомогу для лікування бійців. І хоча зараз потреба у медичному приладі так гостро не стоїть, та гуманітарна допомога дуже виручає наших медиків. Привезли расходный материал для реанимации, для операционных систем, катетеры, бандажи, трубки, повязки, перевязочный материал, шприцы, все, что связано для реанимации, для операционного. Канада нам передает где-то раз в квартал, Америка где-то, может, раз в полгода примерно, плюс-минус. За словами заступника командира госпіталя, цієї посилки їм вистачить більш як на місяць. Та все одразу вони використовувати не будуть, бо вітчизняні матеріали та зарубіжні – різні за якістю. Раніше дуже відрізнялися, зараз у нас і наші вітчизняні матеріали вже по якості більш підійшли. Але, на жаль, по якості, звісно, вони краще. Ще одну матеріальну допомогу від Сполучених Штатів Америки привезуть до лікарні Мечникова вже цього тижня. Аліна Мирко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».